Смерть мільйонів людей від штучного голоду, недостатній розвиток громадянського суспільства, почуття провини та сорому – це все результати геноциду українського народу. Про те, яким є психологічні наслідки Голодомору для наступних поколінь та чи нині подолали їх українці, говоримо із кандидаткою психологічних наук та практикуючою психологиною Сабіною Раджабовою. Я вітаю вас. Доброго дня. Як проявляється травма поколінь от через такі масштабні події, як Голодомор? Є дуже багато наслідків, вони проявляються в ставленні до себе, в ставленні до їжі, перш за все, звичайно, да, коли ми можемо накопичувати, представники нашого да, народу можуть накопичувати їжу безмірно, да, і особливо ми пам'ятаємо це по нашим бабусям, прабабусям, можливо, навіть, да, коли погреба забиті, коли мішки стоять з їжею, да, і обов'язково, коли хліб не можна викидати, і коли діти мають бути нагодовані обов'язково, да, і коли треба доїсти все там підряд, ну, все, що в тарілці знаходиться. Це ставлення також до себе, звичайно, це занижена самооцінка, це таке глобальне почуття меншовартості, да, це ставлення до грошей, да, тому що ніби як впроваджувалось завдяки от або через да, ці голодомори, да, через організацію всіх цих подій впроваджувалося, що багато грошей погано мати, да, заробляти погано. Да, поняття куркулів, розкулення вводилося. І навіть в народі у нас є таке насмішливе поняття, те, що куркуль. Да, і от скільки вже років пройшло, а воно настільки живуче в нашій психіці, настільки міцно закарбувалося, що навіть сучасне покоління, яке взагалі не має відношення да, до того нібито, але навіть в розмовній мові це може там проявлятися. Це ставлення до свого народу, до своєї нації, тому що все робилося для того, щоб все українське, да, українська ідентичність знищувалася, поплюжилася, і все, що стосується українства, виглядало і, ну, і висвітлювалося в такому досить негативному світлі. Цим наслідками голодоморів пронизане все наше психологічне життя. Яким чином передається цей досвід з покоління в покоління? Вони передаються підсвідомо. Дитина зчитує інформацію з батьків, яким в свою чергу передали їхні батьки. Да? Ця інформація зчитується як на вербальному, так і на невербальному рівні. Це є відзеркаленням емоційного зв'язку, особливо, наприклад, онучки з бабусею. Так, для прикладу, да, тобто з попереднім да, поколінням або з прабабусею. Часто не секрет, да, що бабусі виховують онуків, да, оскільки батьки можуть бути зайняті роботою. І тому отакий емоційний зв'язок, він може передавати ще в більшій мірі страхи і тривоги бабусі, да, які там закарбувалися і десь відклалися онучці, да, тому що, чи онукові, тому що безпосередня взаємодія, в ній бабуся передає страхи, тривоги і робиться абсолютно мимовільно із благих намірів, да, ніби як підтримуючи, опікаючи дитину, але не бачучи при цьому, що навантажує дитину, ну, тими страхами, які переживала, і тими негативними почуттями, які пережила в своєму житті. От якщо людина не усвідомлює, що це може бути така поведінка одним із наслідків Голодомору, то як її пропрацьовувати колективно для такої кількості людей? Ця травма фіксується, да, її неможливо проговорити, і тим більше її надзвичайно складно відчути. Тобто тут дуже важливий елемент – це прожити ці емоції. Не просто згадувати, да, в моєму житті була така ситуація. Або в житті нашої, да, країни була ось така ситуація. В нашому випадку, коли це вже четверте, п'яте покоління людей після тих, які пережили Голодомор, що робити? Треба цю травму робити видимою, причому якомога більш видимою, да, і її потрібно обов'язково інтегрувати
в історичний досвід нашої країни завдяки тим самим музеям, виставкам. Да, це має викликати певні емоції. Це не має бути просто картинкою або якимись повідомленнями. Да, нам ці емоції треба прожити. На жаль, такий механізм. І лише після проживання цих емоцій ми зможемо стати від них більш вільними. Це не означає, що ми потім забудемо. Ні, ні в якому разі. Але не буде такого впливу на нашу колективну свідомість, там підсвідоме, на нашу колективну психіку. Нам треба це емоційно прожити. Нам потрібно обов'язково встановити історичну справедливість, що це не був просто, що там говорили, да? Просто голод чи що там. Да? Не вродило, не врожай. Не врожай, да, самі винні, да, і так далі. Всі так живуть. Ні, має бути встановлений статус геноциду. Наша задача – боротися за визнання геноциду. Це для того, щоб встановити оцю історичну справедливість. Чи допомагає запалювання свічок традиційне на згадку про жертву Голодомору? Цей спосіб є одним із тих, хто дозволяє згадувати, да, і в цей момент саме проживати певні емоції. Да, звичайно, ми там не ридаємо, не відчуваємо їх на максимум, але оця свічка, вона дозволяє долучитися до цього стану суму, горювання, згадки. І це дуже важливо. Воно не має бути шаблонно, не має бути беземоційно. Якщо говорити про травми, то які є наслідком голодоморів, одна з них – це накопичення їжі. Ви про це говорили. Якщо в будь-який момент ми можемо вийти і купити це в магазині, то, звичайно, такі накопичення, вони свідчать про підвищену тривогу, да? Про якісь страхи, які з цим пов'язані. І це не тільки про задоволення базової потреби. Очевидно, є якісь фактори, які спонукають людини. Таким чином вона долає свою тривогу, накопичуючи цю їжу. Да? У вашій практиці є люди, які накопичують їжу? В моїй практиці переважна більшість все-таки більш молодшого, да, такого покоління, і серед них такої проблеми не існує. Це більше про переїдання або недоїдання, да, обмеження в себе, себе в їжі, да. Але отак, щоб люди накопичували прямо – ні. Тобто можна сказати, що потрохи долають? Так, звичайно, ми не залишаємося на місці, не стоїмо на місці. І наявність травми не означає, що вона діє просто щоденно, щосекундно. Але вона може переходити в певний латентний стан і проявлятися в якихось стресових ситуаціях. Тобто людина може ніяким чином в своєму житті не відчувати наслідків травми Голодомору, які переживала її бабушка там, чи прабабуся, да, чи родичі інші. Але потрапивши в якісь складні умови, вона може почати переїдати, може у неї підвищитися невиправдано тривога. Іноді можна побачити і причинами те, що відбувалося в попередніх поколіннях. Подружжя науковців і психотерапевтів Віталій Климчук і Вікторія Горбунова досліджували історію Голодомору, збирали свідчення. І от вони говорять про те, що українцям для того, щоб вижити, потрібно було не об'єднатися, а роз'єднатися. Він це називає стратегією замкнутися і говорить, що сучасні українці це успадкували. Після двох майданів, після того, як почалася повномасштабна війна, українці подолали оце роз'єднання? На мою думку, значна частина суспільства все-таки керується об'єднуючими тенденціями в своїй поведінці. Про це говорять не тільки останні якісь, да, не тільки війна, яку ми зараз переживаємо, а й ті, да, майдани попередні, їх було декілька. Да. Все те, що наше суспільство переживало, ми бачимо, що
в складні часи ми дуже добре гуртуємося, і це наша сильна сторона, і про це не варто забувати. Так, звичайно, у великої частини суспільства є оцей елемент, коли там моя хата з краю, да, я нічого не знаю. Але активна частина нашого суспільства, мені видається, все-таки оці об'єднуючі стратегії, вони просто просинаються, коли нам складно, і мобілізують нас. І це наша сильна сторона. Я вам дякую за розмову. Будь ласка.